Пекельний обстріл пережила станиця Луганська. Бойовики гатили по селищу з кулеметів і гранатометів різного калібру та зі стрілецької зброї. Вогонь вели без зупину 2 години. Снаряди вибухали уздовж усієї лінії розмежування в цьому районі. Від нового автомобільного мосту до залізничного. Саме з цієї ділянки мали відвести війська, згідно з рамковою угодою від 21 вересня. Попри шквальний вогонь, ніхто з жителів не постраждав, але поранило одного бійця, повідомив керівник Луганської військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз. Загалом за добу у штабних журналах зафіксовано 40 ворожих провокацій. Ніхто з бійців не загинув, але поранених 6, йдеться у зведеннях із передової. Майже всі обстріли дісталися Донеччині. Приазов'я накрило мінометним вогнем. Район, що межує з розбомбленим донецьким аеропортом, противник обробляв зі зеніток і кулеметів. А в бік Авдіївки повернув ствольну артилерію. Окупанти порушили режим тиші у 3 гарячих точках. Це Луганське, Зайцеве та Авдіївка. І вдень, і вночі бойовики обстрілювали наші позиції з важкого озброєння, із мінометів та гармат. При цьому було випущено 230 великокаліберних боєприпасів.